Даша і Соня. Да. Буде нам скільки вже? Сім. Сім. Нам через 2 неділі буде 7 років. Ага. Да? В Антоніці ми все життя прожили і вже мусили виїхати, коли після 2 місяців окупації, коли вже почали розшукувати чоловіка, то, звичайно, мусили виїхати, тому що це мало б дуже тяжкі наслідки, тому що чоловік воєннозобов'язаний і вже декілька разів приходили, але на той момент, слава Богу, не знайшли і вже 17 квітня ми виїхали. До війни я мала своє кафе в Чорнобаївці, яке працювало на протязі 15 років, де ми годували сотні людей, але 30 березня його спалили орки, які святкували якесь свято, потім в нетрезвому стані його підпалили. 24 лютого, коли я мала їхати зранку до дівчат, ну ми так, у нас ранок починався, що ми зранку заїжджаємо до дівчат, забираємо, що нам треба, списки з потребами, мала їхати на закупку, але, звичайно, ну про війну ми дізналися, звичайно, раніше, тому що ще в 12 ночі сказав чоловік, що буде війна, збирайте речі, але, звичайно, ми якось там думали, що це все буде швиденько. І в 5 ранку, коли вже йому позвонили, сказали, треба їхати скоріше на роботу, він зібрався, поїхав, а я поїхала на роботу до себе. До 2 годин дня я була на Чорнобаївці, я бачила, як горить аеропорт, я бачила ту кількість транспорту військової, яке пересувалося. Заправки були просто забиті машинами. Коли ми вже під'їжджали до Антонівського мосту, ми бачили, як висаджується десант, як блокуються дороги, як вони займають свої позиції. І, звичайно, вже в 4 години повністю були наші вулиці заблоковані. Вони нам не дозволяли навіть вийти з будинку. Ми сиділи в підвалі. Ага. Нас ночі розбужали і ми сиділи в підвалі. Ми йшли в підвал. А потім куди ми перейшли? Де ми потім були? Ми 2 неділі де були? В бомбосховищі. Бомбосховище. Тому що не було світла, ага, води, тепла. Ага. І ми були в бомбосховищі, де було 40 з лишнім людей в кожній кімнаті. Ми просто сиділи, не про спання, навіть річ не йшла, просто сиділи, тому що місця не було. Сиділи так кожен, хто що мог принести, якийсь там сільщик, якийсь цей, і ми так сиділи. Вже діток там старалися, намагалися десь трошки положити, але дітки були навіть місячні. Дівчина тільки народила, і було новородження, ну, роджена маля, воно... Це було тяжко дивитися, матуся постійно плакала, в неї такий був страшний стрес. І оце 2 неділі ми там прожили. Проїзд під мостом був заборонений, тому що ж постійно їхали танки, і ті машини, які проїжджали, вони їх розстрелювали. На той момент, коли ми перший раз виїхали з Антонівки, то ми дуже бачили багато розбитих машин, розстріляних, де валявся одяг, взуття. І ці люди довго лежали, але потім дозволили їх зібрати, бо в нас одна людина померла разом з нами, коли була в бомбосховищі, в нього стався сердечний приступ, не приїхала скора. Він з нами пролежав, цей труп, пролежав 3 дні, а потім вони сказали нести його в руках. Виїхала на зустріч швидка, і ми оце погрузили, його і віддали. Коли вже ми поняли, що місто окуповане, вони вже взяли владу під свій контроль, і вони вже дозволили зробити світло, і ми після цього повернулися вже до свого житла і вже були в будинках. Але на вулицю вони не дозволяли виходити, по вулиці пересуватись не дозволяли. Але коли виїжджали, виїжджали в'яжучи білі тряпки на ручки дверей, на це їхали тільки з відкритими вікнами. На блокпостах стояли по 3-4 години, тому що перевіряли все і кожного. Ну і таким чином ми пересувалися по місту. Ну, у місті почався хаос, де я найбільше простояла 10 годин до банкомату.
і щоб знати кошти. А так почалися ціни, просто були катастрофічні. Цукор коштував 120 гривень кілограм. Люди стояли в чергах, скуповували все підряд, не розуміючи, да, чи буде щось чи ні на краще. А в мене чоловік поліцейський, вже пропрацював 25 років, мав іти на пенсію. І так сталося, що почалася війна, звичайно, так і продовжив працювати в органах поліції. Він з нами був до кінця моменту нашого виїзду. Ми разом з ними виїжджали. Більш-менш лояльно вони відносились до людей, які їхали з дітьми. Тому що ми бачили людей, які виїжджали самі, як їх перевіряли, як їх допрашували. Ми спочатку хотіли бути в Миколаїві, але так як в Миколаїві було дуже гучно, рішення було хоча б переїхати в Миколаївську область. І ми, нам знайомі знайшли, там була рибаковка, там є пансіонати, і нам хазяїва дозволили жити безкоштовно. Дуже такі гарні люди нас прийняли. Ми в них жили, а потім уже, коли вже почало трошки холоднішати, і це ж такі будиночки, які не мають опалення, і вони кажуть, вибачте, але ви тут просто будете замерзати. Хотіли спочатку переїхати в Одесу, але знайти житло, ну, там було просто нереально. Ціни такі були не дуже такі дешеві, і прийняли рішення переїхати в Миколаїв. Ми майже нікуди не ходили, тому що ми боялися сирен. Якщо в рибаковці не було сирен, то тут ми з цим, да, зіштовхнулися, і це якось трошечки так, розуміли, що треба ховатися. Тому дуже сильно так виходили сюди, з дітками гралися, але дуже сильно довго не були відразу. Ну, майже були вдома. Зараз дівчата пішли до школи, вони навчаються в нас в Антонівській школі онлайн. Але будемо трошечки на такі заняття, щоб трошки позаймалися, поспілкувалися. У мене є ще два сина дорослих. Одному на той час було 16, другому було 15 років. Зараз навчається в Одесі. Один на другому курсі, один на першому курсі. Хлопці вчаться. Як звати? Одного звати Денис, старшого, молодшого звати Максим. Волонтерством ми зайнялися, коли ми заїхали додому, побачили наших людей, і, звичайно, люди такі були трошечки, знаєте, розгублені, вони ще не розуміли, що відбулося визволення, да? І ми бачили, що потреби були просто такі, ну, просто надзвичайні, тому що ліків не було, на той момент продуктів не було. Перші машини ми грузили тільки хлібом, роздавали його. А потім вже, коли почали трошки більше скидати гроші, ми мали змогу закупити. І якось так сталося, що ми почали це показувати в Фейсбуці. Ну, сила інтернету трошечки нам допомогла. Люди почали писати, що ми хочемо вам допомогти, що саме потрібно. Зараз в Антонівці є 15 стабільних волонтерів, які розділили Антонівку на частини, і ми, тому що я завжди кажу, ми одне ціле, ми одна команда. Зараз саме тяжке, знаєте що, тому що селище під постійними обстрілами, дуже страшно, люди не хочуть ризикувати, і так от хтось заїжджає, хтось там залишає місце, і вже з міста перевозимо в само селище. Але все одно їдуть, допомагають, на роботу ніде не брали, тому що диплом бакалавра зараз не є таким важливим, тільки треба магістратура, тому поступила на магістратуру і вже поступила, коли куди було місце. Бо це було 27 вересня, тому вже пішла в наш аграрний університет на харчові технології. На денне навчання, що сиджу зранку на парах, потім пишу конспекти і отак. От.